Стефанія працює в кафе у центрі Бухареста. На роботі вона постійно мусить перебувати у масці. Це, звісно, трохи складно, бо ми вже втомилися носити маску весь час, але я вважаю, що це нормально. Я мию свої руки понад 100 разів на день, тому що я мию посуд, обслуговую людей, мию руки, працюю з грошима, мию руки, тож я мию руки знову і знову. Гостям у кафе пропонують мити руки та дезінфікувати. Не те, щоб тут були сильні обмеження. Тобто, якщо ви сидите за столом, то вам не потрібно бути в масці. Але тільки за столом. Якщо ж ви заходите у приміщення, то мусите бути в масці. Крім приміщень, у Румунії треба носити маски у транспорті, на ринках та ярмарках. Але не всі дотримуються цього правила. Школярка Лаура носить маску і на вулиці, хоча це й не обов'язково. Я зазвичай ношу, коли там справді велелюдно, бо трохи страшно. Школи відкрили з понеділка, а університети планують з жовтня. Але деякі виші вже зараз вирішили розпочати заняття за особистої присутності студентів, які щепилися від коронавірусу, розповідає професорка Ліліана Попеску. Торік у нас були онлайн-заняття та семінари. Це не задовольняє ані студентів, ані професорів, але це безпечніше. І те, що кількість захворілих значно зменшилася, доводить, що це була хороша тактика. Але питання в тому, як довго ви збираєтеся тримати ці заняття та всю університетську діяльність в інтернеті. В'їзд до Румунії залишається обмеженим для подорожніх з поза меж Євросоюзу. Українці можуть перебувати тут тільки 3 доби. Якщо більше, треба йти на карантин. Порівняно з часом до пандемії туристів у Бухаресті значно поменшало, розповідає продавчиня сувенірної крамниці Анна Марія. У нас багато румун купує, це не врятувало, але є велика різниця. Кількість туристів потроху збільшується, але це далеко не те, що було 2019-го. Скорочення туризму, минулий локдаун та чинні обмеження завдали значних збитків, каже Тіберіо, власник кількох пабів у середмісті Бухареста. Пандемія зруйнувала нас. Наш бізнес був закритий місяцями. Ми втратили багато грошей за ці 2 роки. Зараз ситуація погана, бо ми досі під обмеженнями. Клуби закриваються після 2-ї ночі, тож ми маємо закриватися. І це найгірша з можливих ситуацій, бо у нас нічні клієнти. Тіберіо каже, що його клуб заповнюють люди після опівночі. Зараз, близько 10-ї, він майже порожній. Він наш діджей, він спить. Торік, за даними Євростату, кількість іноземних туристів, що подорожували до Румунії, впала на 83%. Туристичний сектор країни втратив більш як 1 мільярд євро. Анжела Бубиляк, Олександр Тимінський. Новини на Суспільному.